Ми знаходимося на стадіоні Дністер, де розташована головна сцена фестивалю «Інструмфест», який розпочнеться о 15-й годині. Це фестиваль камерно-інструментальної симфонічної музики. Репетицію перед виступом проводить гурт барабанщиків «Drum Force» зі Львова. Учасник цього гурту Володимир Веретельник приїхав на фестиваль із 6-місячним сином Всеволодом. Показує музичний інструмент рубофон, який зроблений із пластикових труб. Сьогодні на барабанах шоу ми маємо свої, скажімо так, авторські, а з тим трубофоном вже маємо програму з публікою, інтерактив. Хор Залішицької дитячої музичної школи виконуватиме композицію гурту Pink Floyd спільно з симфонічним рок-оркестром Brevis із Рівного. 13-річний Арсен Крок каже, до фестивалю готувалися 3 тижні. Ми будемо співати під оркестр, будемо співати пісню «We don't need no education». Це пісня про школу, що діти не люблять вчитися, вони не хочуть йти до школи, вчителі їх заставляють, це сарказм і всяке таке. Перед відкриттям фестивалю відбулась перша спільна репетиція хору Залішицької дитячої музичної школи з рок-оркестром. Настанови дітям дає диригент оркестру Геннадій Фіськов. Головне зацікавленість дітей, головне ця співпраця, і головне, саме більше тішить, що вони будуть чути цю музику, яка є, ну, знаковою в світі. Якщо взяти Pink Floyd, да, і вони не будуть слухати якісь однодневки по радіо, а все ж таки почують, що таке Pink Floyd. Вестимуть фестиваль ведучі програми «Файний ранок» телеканалу UA Тернопіль Ірина Прокопишин та Михайло Павлентий. Вирішив долучитися до фестивалю з того приводу, що це гарна ініціатива, гарний фестиваль, мета популяризувати, власне, Тернопілля туристичне. Долучився як ведучий цього фестивалю, власне, бо у нас в гостях на ранковому ефірі була організаторка Тетяна Воронова, і вона запропонувала після цього нам з колегою, з Іриною Прокопишин, провести, власне, сьогоднішню подію, на що ми люб'язно дуже погодились у свій вихідний день. Організатор фестивалю Тетяна Воронова із Києва каже, що проводить цей фестиваль з метою популяризувати інструментальну і симфонічну музику, а також залучити більше туристів у Заліщики. Жінка розповіла про програму фестивалю. Ми трошки взяли того, що місцевого. Наприклад, це чортківський гурт «Double Blast», який постійно розвивається. І до того ж ми долучили відомих вже виконавців. Це Рівне, Київ, Тернопіль. От, і навіть сьогодні буде виступати разом з оркестром дитячий хор. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.